В ефірі слов'янська християнська радіопередача «Сіяч». Вітаємо вас, шановні радіослухачі. Спросит Бог тебя, спросит Бог тебя за твои поля, за твои поля. Как трудился ты на них? Нёс ли свет Христа? Свет Христа. И замкнул уста. Жил лишь только для себя. Пойдем расскажем о любви Божией людям. Взирайте, люди, на Слово Божье, пока еще ныне звучит. Оно ведь скоро закрыться может, Дух Божий об этом твердит. Скажут люди Слово Божье, пусть же вернется к нам. Сколько людей не взывайте, Господь не ответит уж вам. Господь не ответит уж вам. Слова Амоса звучат так ясно, что он написал наперед, что люди горько стонать все будут, как жаждой томимый народ. Скажут люди Слово Божье, пусть же вернется к нам. Сколько людей не взывайте, Господь не ответит уж вам. Господь не ответит уж вам. Любовь Господню искать все будут, как жаждущий ищет воды. Господь закроет от них спасение, не смогут спастись уж они. Скажут люди Слово Божье, пусть же вернется к нам. Сколько людей не взывайте, Господь не ответит уж вам. Господь не ответит уж вам. Ходить все будут от моря до моря, чтоб Слово Господне найти. И полны будут мучения и горя, не смогут спастись уж они. Скажут люди Слово Божье, пусть же вернется к нам. Сколько людей не взывайте, Господь не ответит уж вам. Господь не ответит уж вам. Скажут люди Слово Божье, пусть же вернется к нам. Сколько людей не взывайте, Господь не ответит уж вам. Господь не ответит уж вам. Шановні слухачі, радий вітати вас на хвилях радіо. Сьогодні з вами радіостудія «Сіяч», я її ведучий Леонід Кальчик. Маю честь представити для вас гостя нашої радіостудії, який прибув до нас з міста Сакраменто. Це пастор церкви Святої Трійці, брат Віктор Вронський. Дякуємо, що ви відгукнулися на наше запрошення. І радий сьогодні присвятити цю радіопередачу, бесіді з вами. Тож, я хотів би, щоб ви в декількох словах представилися для наших слухачів про себе і вашу сім'ю, ваше служіння. Я радий сьогодні мати зустріч з вами, дорогі радіослухачі, всі, хто має змогу слухати нас на хвилях радіо. Господь нас рясно поблагословив, і ми повинні дякувати Господу за те, що ми маємо. Я маю тут багато друзів в Сіетлі, сам
Живу я в Сакраменто, Каліфорнія. Маю дружину, дружину звати Оля, маю трьох діток, які вже виросли, мають свої сім'ї. Дякую Богу, живу тут вже 23 роки, працюю повний робочий день, також в церкві, є служіння Божій милості. Бажаю бути, не тільки називатися, а бути Божою дитиною. Хай Бог нам всім, дорогі слухачі, в цьому допоможе. Сьогодні маю нагоду бути на радіостудії, всіх вітати з наступаючими святами, які наближуються Різдва нашого Господа Ісуса Христа, також Новим Роком. Може, брати, передача буде більш про це згадувати. Я маю сьогодні таку нагоду всіх вас поздоровити, побажати рясних Божих благословень. Хай Бог рясно вас поблагословить. Дуже дякую ще раз за те, що ви з нами. І ви знаєте, було в мене бажання зустрітися служителем, з пастором церкви і поговорити на деякі питання, які особливо тепер турбують сучасне християнство. Маючи змогу зустрітися з вами і знаючи, що так як і наша церква, шлях до спасіння, ми тепер серед народу називаємося, так сказати, традиційною церквою. Хоча, якщо взяти історію, в один час всі слов'янські наші брати і сестри, які проживають в Сполучених Штатах Америки, виїхали і були членами іменно в таких церквах, які сьогодні назвали їх традиційними. Я хотів би перше всього торкнутися питання про наші церковні зібрання. І ми бачимо, що багато церков перейшли на новий стиль служіння, який називається пасторський. І де є і служіння прославлення, і воно зовсім відрізняється від того, як проводиться служіння в наших церквах. Як ви вважаєте, в чому є кращим так залишатися в тому, в чому ми були навчені? Дорогі слухачі, брати та сестри, Боже Слово нам говорить, як проходять і повинні бути наші служіння. Перш за все, дивлячись на останній час, в якому ми живемо, як Слово Боже говорить про останній час, знай, що в останні часи будуть люди. І ми раніше не все розуміли, що зараз бачимо, які люди нас оточать, які діти. Ми не говоримо про цей світ, ми говоримо про церкву. Там, де є Господь, де перебуває Дух Святий. І Боже Слово каже, останні часи будуть надзвичайно тяжкі. Чому? Тому що діти батькам будуть неслухняні, і нема тяжчої біди, як бачити, що син або ж донька не тільки не благословляють батьків слухатися або ж поважати, а пригноблюють їх, принижують їх, говорять непристойні слова в їх адрес. Це надзвичайно тяжко для дітей. Наше церковне зібрання. Я згадую часи, коли був дитиною, батьки наші водили в церкву. Ви знаєте, в церковних зібраннях чувствувало присутствие Господнє, Дух Святий діяв. Ми, дітки, любили, коли був спів, і той спів є змістовний. Не тільки хтось один співає, хтось вірш розкаже, проповідь хтось каже. Другий брат поділиться Словом Божим. І ми бачили, як Бог будував ці зібрання. Воно якби зливалося все в одне. Не було високих проповідів, або ж не було таких, знаєте, високонаучних, брати не мали вищої освіти, але в простоті говорили Боже Слово. І то Слово діяло. Мій тато і мама не мали вищої освіти, але вони боялися Бога. І нам, діткам, передали живу віру в Бога. Я дякую за це Бога і дякую батьків. Дивіться, дорогі слухачі, дорогі брати. Раніше наші брати і пастора в церков не мали, як я казав, освіти, але вони боялися Бога, і Дух Святий зберігав їх і зберігав церкву. Що ж зараз? Зараз, дивіться, в церквах є брати, які мають богословську науку, може хто-то має доктор. Я не хотів би принизити або ж сказати якийсь докір в адрес братів. Я хотів би сказати, брати, чи все гаразд в нашій спільності з Богом?
чи правильно ми все робимо. Поміняти зібрання може дуже просто, чи воно є до вподоби нашому Господу, чи Господь є задоволений тим зібранням, яке ми проводимо. Дорогі брати, якщо Господь тебе поставив відповідальність за церковою, прийде час, і ти дасиш відповідь перед Богом. Чи все ти добре робиш? Слово Боже каже, що ми не поміняли, ми не на час не упустили, ми стояли, ми захищали істину. Боже Слово каже, ніхто не вступається за істину. Дорогі брати, цю віру, яку ми отримали від наших батьків, вона пройшла через тюрми, вона пройшла через штрафи, приниження. Я пам'ятаю, ми були дітьми, коли нас визивали в школах, коли нас зневажали перед всією школою, коли безчестили, коли казали, що ми сектанти, ходимо на зібрання якесь. Ця віра, яку передали нам батьки, пройшла тяжкі часи. І Господь був з нами, поблагословив нас. Що ж сьогодні ми маємо? Я коли дивлюся на молодь, яка підростає. Дорогий брате, якщо Господь тобі дав слово проповідати Боже Слово, за що ж проповідуєш ти? Що ти говориш? Яку їжу ти даєш? Сьогодні в зібранні, коли ти є проповідник, коли є пастор або вчитель надійної школи, що ти робиш для Господа і для будівництва Його церкви? Прийде час, і ми повинні дати звіт. Дорогі друзі, які наші зібрання? Як проходить наше зібрання? Боже Слово каже, в кого є псалом, в кого є вірш, в кого є наставлення, в кого є слово. Все це буде для назидання. Як же в нас сьогодні? Наші співза замінили групи прославлення, і більш ніхто не участвує в співі, кроме декілька чоловіків, декілька сестер, братів. Коли в нас пасторські проповідя, і один пастор все время говорить, чи два, чи три, і це все? А Боже Слово каже, коли прийшов апостол Павло, наприклад, в синагогу, брати, коли у вас є слово до народу, говоріть наставлення. І люди слухали, Господь посилав, Господь давав. І Господь каже через своє слово, якщо у вас є, то говоріть. Сьогодні, брати, багато ми відійшли від Божого Слова. Ось чому багато заблуджень. Ви знаєте, коли я чув багато проповідів на цю тему, і бачу, що комусь щось нравиться, і він це вносить в церкву. Брате, подумай, чи добре ти робиш. Якщо ти щось внесеш не те, що угодно Господу, Господь за те спитає. Прийде час, і нам треба дати буде відповідь перед нашим Господом. Те, хто каже, мені так нравиться, мені це до вподоби. Може бути тобі до вподоби, або ж тобі це нравиться, але чи воно нравиться Господу? Ми повинні добре знати, що ми робимо, чи того угодного, чи Господь благоволить до тебе, до твого служення, те, що вручив тобі Господь. Багато сьогодні помінялося наше зібрання, з різних сторін. Помінялася наша зовнішність, помінялася наша стиль зібрання, помінялися наші хори, в церкві появилися сценки, в церкві появилися новий вид служіння, тоді, коли і музика, і направлення не є християнськими, або ж, прямо можна сказати, є світськими. В нас в церкву входить новий вид служення. Ми будемо про це говорити чуть пізніше. Новий вид прославлення. Ми будемо, брати та сестри, дорогі слухачі, дивитися прямо, як кажуть, прямо в очі, до чого ми дійшли. Ми зневажаємо братів, які, може, неграмотно проповідували. Я згадую одне зібрання, коли ми були на Україні, брат встав і прочитав тільки одну голову із Святого Письма. В нього не було слів, щоб він ще більше сказав. І це слово, яке є живе і діюче, діяло на людей. Люди плакали, люди смирялися, люди каялися, не вірячи, приходили, віддавали своє життя для служіння Господу. Переходили через труднощі, скорби, тюрми. І залишалися вірними нашому Господу. Сьогодні пасторські проповідя. Знаєте, дорогі слухачі, я замічаю, Боже Слово каже, коли прийде Дух Святий, він облічить міра гріхи, а правді є суді.
Дорогі пастори, які наші проповіді? Ми стараємося, щоб і розсмішити людей, і довести до плачу, і щось інтересне розказати, історію якусь. Я не хотів би приводити негативні приклади з деяких церков, де я перебуваю і живу. Але, дорогі слухачі, доходить до абсурда, коли церква втрачає своє значення як церква, а вона перестає просто в організацію релігійну. Люди перестають вірити в Бога. Вони зневіряються. Тому, що дехто зробив те, що йому до вподоби. Я б бажав би ця віра, яку ми прийняли від наших батьків, зберегти її. Апостол Павло каже, течення совершил, віру сохранил. А тепер готовить сомнівець правди, який дасть мені праведний суддя в день оний. І не тільки мені, але й всім возлюбившим його явлення. Ми можемо сказати, час помінявся. Не ці часи, що були раніше. Дорогі друже, Слово Боже не помінялося. Часи можуть мінятися, але Слово Боже не помінялося. Боже Слово каже, і як ти сохранив Слово моє, то і я сохраню. Слово терпіння моєго, то і я сохраню тебе. От години іскушення, яке грядє на всю вселенную, щоб іспитати живущих на землі. Дорогі друже, чи зберігти Слово Боже? Так, як воно говорить. Сьогодні є нові переклади Святого Письма. І знаєте, деякі я беру в руки і просто дивуюся, як могли люди так знівечити Слово Боже. Новий переклад за новим. І деякі місця Святого Письма читаєш, воно зовсім по-другому говорить. Дорогі друже, дивись, яку Біблію ти береш в руки. Звідки вона бере початок? І хто її автор? Я хотів би всіх наших братів і сестер прикликати до щирого служіння Господу. Боже Слово каже, згадай минулі часи, як ти служив Богу, вернись на цю дорогу. Каже, ти оставив першу любов твою, вспомни, де ти не спав і покайся. А якщо не покаєшся, прийду к тобі, звіну світильник твій, з місця твоєго, якщо не покаєшся. Дуже важливе питання, брат, ви задали за наше церковні зібрання. Раніше в наших церковних зібраннях ми, дітки, бігли. Нас не пускали, ми бігли, ми старалися. Як можна прийти? А сьогодні церковне зібрання превращається показати новий стиль одягу, або ж нову прическу, або ж приходьте до нас, ви кофе поп'єте і так далі. Ви знаєте, не хочеться про ці негативні речі говорити, але вони є сьогодні, і ми це бачимо. Дорогі дідусі і бабусі, ми повинні передати нашим дітям Слово Боже. Є така приказка, сьогодні діти переставляють ноги батькам. І батьки сьогодні йдуть за дітьми. Там, де прославлення, де відхилення Божого Слова, де нове навчання, де новий потік такий. І він, куди він може завести? Боже Слово каже, щоб ми служили Богу з страхом і раділи перед Ним з трепетом. Якщо ми подивимося, як Господь служив наш, Господь Ісус, як Він давав учням своїм, які поради, яке Слово Боже, як Він переживав за тих людей, як Він навчав. Сьогодні нам кажуть, Давид скакав, коли несли ковчег Господній. Не написано, що в храмі Давид скакав. Так він скакав, коли побачив, і раділо його серце. Хтось співає, хтось радіє, але написано, що в храмі він це робив. Сьогодні хтось говорить, що дружина може бути служителем, і приводить місця священного писання, коли Дівора була пророчиця, написано муж, не написано жінка. Да, були пророки, були пророчиці, ніде написано, що якась жінка була священником. Чого сьогодні ми відхилилися від Божого Слова? Які наші зібрання? І хто за це є відповідальний? Дорогі брати та сестри, ми живемо в останній час. І тому, як треба бути особливо уважним до останнього часу, щоб не звихнутися? Один брат сказав, дорогий брате, перед Богом дасиш відповідь за себе і за свою науку. Тому що біди багато ти наробив своєю наукою. Дорогий друже, якщо ти бажаєш поміняти зібрання або стиль зібрання, відхилити батьківське, сьогодні я чую, коли кажуть, а що ваші тюрми, чого ви тюрмами хвалитеся, хватить вже, це вже давно, це вже забуте. Дорогі друзі, я не був в тюрмі, але я знаю, що то не рай, то не дача, це дуже тяжкі часи були і пережили наші брати, і Господь там був з ними. Хай Бог благословить всіх нас.
щоб ми знали, як поступати в Домі Божому, який є церква Бога живого. Все, що ти робиш, дорогий друже, чи є ти досконало впевнений, що це угодно Господу Ісусу Христу. Хай буде благословене ім'я Господнє. Наскільки важливо, щоб все ж таки це слово, яке записано в Новому Заповіті і говорить про новозавітні зібрання, каже, коли ви сходитесь, то в кожного з вас є, щоб воно дійсно було і надалі практикою в наших зібраннях, щоб це було дійсно спілкуванням між святими, відкупленими кров'ю Христовою, а не просто службою в храмі. Брат Леоніде, справа в тому, що воно все повинно бути на збудову. Браття, відповідальні за церкву, повинні дивитися тим, щоб воно було на збудову, не на розлад, не на біду, не якісь рознагласія, не якісь суперечки, щоб воно було на збудову Божої церкви. І зібрання будує. Я вам скажу, браті і сестри, довгий час я був в зібранні, в нас брати були відповідальні за церкву, вони наблюдали, вони старалися, щоб в церкві не наше було, не моє було, щоб було Господнє. Це дуже важливо. Дорогі друже, там, де Господь ти поставив, в помісній церкві, що ти робиш, щоб прославлявся Господь? Ми скажемо, ми поставили групу прославлення, щоб Господа прославити. А Господь каже, у кожного, у кого є вас псалом. Я не думаю, що всіх присутніх, тисячу чоловік чи 2000 чоловік великої громади, нема, щоб хтось заспівав псалом. Може, старичок і старушка, або ж маленька дитинка. Хай розкаже віршика, а ми старші послухаємо. А то група прославлення забирає 40 хвилин, 50 хвилин, і далі більше. Ніхто, а потім пастирська проповідь, і все, ми розійшлися, чай, кофе попили, і все. Друзі, це не є зібрання. Це є новий стиль, який є, я б сказав би, це відхилення від Божого Слова. Хотілося б ще говорити по цьому питанню, але в нас ще є декілька питань, і тому давайте ми ще поговоримо з вами про християнський спів. Тепер в церкві ми можемо чути дуже різні стилі музики, співу, різні слова, різні мелодії. І дуже часто все це називається християнським співом, хоча деколи наш слух відрізняє те, що ми можемо назвати християнським, а що і не зовсім. Як ви вважаєте, все ж таки, як би можна було б краще відрізняти християнську музику та спів в церкві від того, що приходить, можливо, навіть із світу і старається стати, приймати участь в наших служіннях? Розумієте, все, що ми не робимо словом, ділом, ми повинні робити в ім'я Господа Ісуса Христа. Коли ми робимо в ім'я Ісуса Христа, ми будемо робити те, що до вподоби нашому Господу, а не до вподоби, може, деколи і нам. Я запитав одного братика молодого, кажу, брате, а чого ти так голосно включив музику? А він каже, а мені так нравиться. А я кажу, як ти думаєш, всім церкві так нравиться? Він каже, він постояв і думає, я думаю, старшим людям не нравиться. І вони тебе благословляють, що ти включив сильно гучну музику. А він каже, я не думаю, я кажу, тобі треба за це подумати. Як тобі нравиться, брате, можеш вдома собі включити і послухати. Я не скажу, що це правильно або ж неправильно. Хтось буває, любить тиху музику, хто буває голоснішу музику. Ну, мені нравиться, наприклад, тиху, я люблю тиху. То, що в церкві, воно, брат Леонід, вони повинні нравитися перше для Господа і для Божої церкви. Хтось приходить в церкві, він не може висадити, каже, я не можу, мене голова болить. А чому? А тому, що хтось, кому щось нравиться. І сьогодні, особливо в співі, як я бачу, яке відхилення. Перше, який зміст пісень? Звідки вони взяті ці пісні? Хто положив начало цим словам, пісням? Ви знаєте, деякі пісні я слухаю, я кажу в церкві, друзі, то пісню не можна співати. Наприклад, я переступаю через престол. Ну, приходжу до престола, розумію, переступаю через престол, то щось недобре, думаю, то вже засильно, далеко. Далі в церкві появляється рок, в церкві появляється реп. Є вже
християнські групи, які співають реп, співають рок. Я не хочу називати в нас Сакраменто. Ми говорили про це з братами, щоб трошки побесідувати, поговорити на нашому міжцерковному рівні, тому що спів набуває не християнських мелодій, не християнський стиль. Слова, музика, барабани і так далі. Друзі, я одного разу слухаю радіо, і дзвонить на радіо одна американка і говорить, що це за рок я слышу на станції. А це, як і в станції, каже, це християнська музика. Я розумію, там є декілька слів про Бога, але що це за рок, який слухаю? Це є християнський рок. Дорогі друзі, є християнський рок, як ти думаєш? Брата і сестра, ми відповідальні за спів. Якщо ми відповідальні в церкві за християнський спів, вони спів, ці пісні повинні бути християнські. Брати, деколи я бачу ситуацію таку, коли диригент або ж керівник хору розуміє більше, ніж просвітер. Просвітер каже, слухай, не співай цієї пісні. Каже, а хто більше розуміє, я чи ти? Дорогі друже, відповідає за церкву просвітер. Всякий спів має бути узлагоджений з просвітером, відповідальним за церкву. Кожен може робити те, що потрібно. Звісно, це церква, але ніколи не забудь, що це церква Господня. І коли Господь поставив просвітер, він з нього спитає. Я знаю багато случаїв, коли люди робили те, що вважали потрібним. Потім ситуацію, яка була в їхньому житті, ніхто не міг змінити. Дуже тяжка. Я раджу такі случаї, коли Господь поставив відповідальність за церкву, радитися з ними. І по християнському співу. Я, брат Леонід, сказав би, не тільки саме направлення, стиль співу, саме виконання, саме коли от включають фонограми, я дивлюся, що в фонограмах робиться, злітають самольоти, поїзда їдуть, і то, вроді, для того, щоб прикрасити християнський спів. Ми можемо це почути, вийшовши на поле, побачити, як летить літак, або побачити, як їде поїзд, потяг. Ми це можемо спостерігати. Але що касається в церкві, воно має бути церковним співом, яке до вподоби Господу, дорогі слухачі, до вподоби Господу і церкві. Я деколи кажу до малолітніх дітей, дітки, коли ви бачите, що йде дідусь і бабуся, що повинні зробити? Встати і дати місце. А що бабуся скаже чи дідусь? Боже, благослови ту дитину. І так же тим, які відповідальні за спів. Робіть так, щоб вас благословляла церква, благословляли служителі. Вас буде благословляти Господь. Дехто старається робити наперекір братам-служителям церкви, бо ж каже, брати, учіть чи вчіть людей, щоб вони не противилися тому. Дорогі друже, ми можемо сказати людям, а що в кожній душі робиться, то знає тільки Господь. Роби так, щоб тебе благословляла церква, щоб тебе благословляв Господь. А це нове, що сьогодні вторгається в церква, старається як можна проникнути всередину, воно може принести тільки одну біду. Чи благословляє тебе Господь, чи до вподоби цей спів, який ти співаєш Господу. Якщо сьогодні побачите на тих, які виконують цей спів, не тільки твоє виконання повинно бути приємним, святим, твоє життя повинно бути святим. Кожний, хто служить Господу в церкві, може бути прикладом. І твою жертву, що прийняло небо, прийняв Господь, і церква, тобі буде благословіння. Це, брати та сестри, дорогі слухачі, що касається нашого співу в церкві, хай поможе і благословить цьому Господь нас. Дякую за вашу думку, я з нею згідний. Але хотілося б нам продовжувати нашу розмову. І слідуюче питання. Іван Хреститель зупиняв Христа і казав, що мені потрібно хреститись від тебе. І Ісус зупинив його і каже, що потрібно виконати всяку правду. І приймав хрещення. Я хотів би торкнутися питання хрещення. А в деяких церквах до цього питання підходять дуже просто, всі, хто бажає, вони можуть
прийти в той час, коли це звершається, прийняти хрещення і стати членом церкви, і виконати цю правду. Як ви вважаєте, все ж таки, підхід до цього? Брат Леонід, в кожній церкві є свої якісь правила, постанови по поводу прийому членів молодих, даючи їм водне хрещення, або ж тих, які міняють місце проживання. Кожна церква має якісь свої правила. І вони повинні бути приємними для всіх, в основному для всіх, а також не мати розбіжність із Божим Словом. Дорогі слухачі, перш за все, що касається водного хрещення, в нас є Боже Слово, через яке ми повинні виконувати всяку справу, що касається Божої Церкви. Особливо я зауважую те, що коли Христос був на землі, він підійшов до Івана, щоб Іван преподав йому водне хрещення. Христос сказав, що ти повинний дати мені хрещення. Іван сказав, ні, мені треба хреститися від тебе. Господь сказав, так повинно виконати всяку правду. Декого Іван повертав назад. Він сказав, сотворіть достойні плоди покаяння. І не думайте, що отець, ваш Авраам, достойні плоди покаяння. Дорогі друже, дорогі брати і сестри, сьогодні останній час, і людям дають хрещення кожному, хто хоче, не роблять ніякі різниці, чи правильно це. Ми боїмося, що ми відженемо людей від церкви, що наші діти не будуть ходити в зібрання, який би він не був, може він поправиться. Таким способом ми не навернемо людей до церкви, ми тільки можемо відігнати. Коли Іван сказав, пораження Єхіді, ніхто внушив вам біжать від будущого гніва, сотворити достойний плод покаяння. Дорогі слухачі, він правильно робив чи ні? Подумай про те. На основі Божого Слова правильно. Чому? Тому що до хрещення повинні йти люди, які увірували, Боже Слово каже, які покаяні, і третє, які навчені. Я дивлюсь сьогодні обстановку, яка сьогодні в християнській сфері, і бачу деякі, навіть діти приймають водне хрещення. Я думаю, за це будуть відповідати брати, які поставив Господь над церквою своєю, над своїм застоєм. Вони повинні бути навчені. Діти ще не навчені. Маленькі, малолітні діти, яким дають водне хрещення, навчені. Даже і дорослі, які не розуміють, чому вони приймають водне хрещення. От тому я спитав, ти є член церкви, ти випиваєш? А він каже, а що пити не можна? Він є член церкви, він не знає, що не можна употребляти спиртне. Боже Слово каже, п'яниці царства Божого не наслідують. Дорогі друже, якщо ти прийняв водне хрещення, це не дає тобі право бути в вічності. Є, так, да, ти є членом церкви, але треба бути святим перед Богом і перед людьми. Водне хрещення, чи не, це не тільки, щоб намочити свою голову, це не тільки, щоб зробити обряд, це є заключити заповіт самим Господом, служити Йому від цього серця, всієї душі, і робити угодне в його очах. Дорогі брати і сестри, останній час, і ми бачимо, люди приймають водне хрещення, а потім, після хрещення, відпадають, йдуть широкими дорогами цього світу. А може ти, вже тобі 20 років, ти не спішиш водне хрещення приймати, щоб пожити спокійно в цьому світі. І каже, нема ніякої відповідальності, я не член церкви, мені вже 20-25, от коли буду женитися, а тоді прийму водне хрещення. Чи правильно це? Грішити не можна нікому. Боже Слово каже, що посіє чоловік, то і пожнет. Я часто маю бесіди з дорослими вже людьми, які не спішать приймати водне хрещення. Я задаю питання, а чому ви не спішите? Ще час є, не скоро прийде Христос, я ще вспію. Я поживу, я похожу собі, я молодий. А потім, коли надумаю вже одружитися, поскільки є правило, що тільки повинні бути члени церкви, тоді я прийму водне хрещення. Дорогий друже, це тобі
нічого не дасть вожне хрещення, якщо ти приймаєш його для того, щоб одружитися, не для того, щоб служити Богу. Хтось приймає водне хрещення, тому що йому понравилася дівчина, або ж йому понравився хлопець, і вони йдуть в церкву, стають віруючими людьми, приймають водне хрещення. Це ніколи не дасть благословіння, тому що хрещення ми повинні приймати, вірячи в Господа нашого Ісуса Христа, всім серцем, душою, силами, і служити Йому. Це заповіт людини з Богом. Я бажаю, щоб всі наші брати та сестри в дорослому віці, при розумінні, при покаянні, уставили всякий гріх, всяке беззаконня, прийняли водне хрещення і служити Слову Господу. Господь вас рясно поблагословить. Як преподавати водне хрещення в кожній церкві, свої правила, свої установи. Ми преподаємо водне хрещення на озері, недалеко від нашого озера. В середньому 50-70 душ кожного року приймає водне хрещення. Молоді брати та сестри також є старші, які каються, приходять до Господа. Але ми бачимо, що вони покаялись. Ми бажаємо чути свідоцтво батьків, що вони ведуть християнське життя, є слухняні вдома своїм татам і мамам, що вони слухняні в церкві. Потім проходять заняття з ними. Після того по вивченню Слова Божого. По вивченню Божого Слова. Потім проходить бесіда з служителем церкви. Якось, може, які є питання по тому поводу. І потім ми з братами розсуждаємо, кожного питаємо Боже Слово, чи знаємо, чому не можна пити, чому можна курити, чому не можна блудити, чому не можна вести розпутне нехристиянське життя і так далі. Якщо людина знає, як поступати, як член церкви, тоді ми допускаємо до водного хрещення. Це не є, що надзвичайно тяжким, та говорить Боже Слово. Щоб ми оставили всякий гріх сотворить достойний плоди покаяння. Нам кажуть, він зневажує тата, зневажує мами, говорить непристойні слова, і він є членом церкви. Дорогі слухачі, чи може так бути? Може, ти являєшся вже членом церкви, але твої діла далеко є нехристиянські. Покайся, зупинись, служи Господу, попроси прощення у Бога і в людей, і Бог тебе благословить. Так є прийнято в наших церквах, що коли людина приймає хрещення, коли обіцяє свою добру совість, своє життя для Господа, допускається до того, щоб приймати участь в слідуючому дуже важливому служінні. І це є вечеря Господня. І якось я підмітив те, що в наших церквах до цього особливий підхід, дуже велику увагу приділяється і виділяється майже все служіння для того, щоб звершити вечерю Господню. Коли ж я бував в інших церквах, я замічав, що це звершається дуже швидко, десь бувало так навіть між піснями, і якось не було особливої такої уваги. Як ви вважаєте, чому за кращим є те, як практикуємо ми? Ви знаєте, дорогі слухачі, це одна з великих заповідей. Ми сьогодні говорили про хрещення, а також друга велика, як ми кажемо, відімая заповідь – це вечеря Господня. Вечеря Господня надзвичайно важлива і відповідальна, перш за все, для братів-служителів і для всієї церкви. Ми читаємо із Святого Письма, коли Христос разом з учнями своїми звершав вечерю, і ми читаємо в багатьох місцях Святого Письма, дорогі слухачі, ви можете відкрити разом з мною Біблію, Святе Письмо, відкриємо 26 голову Євангелія від Матфея. Якщо ви вдома, будь ласка, це 33-я сторінка в Біблії, Новий Заповіт, 26 глава, 26 вірш. Я прочитаю в російському перекладі. «І когда они ели, Иисус взял хлеб и благословил, преломил и, раздавая ученикам, сказал, «Примите, едите сие с тела мое». И взяв чашу и благодарив, подал им и сказал, «Пейте из нее все, ибо сие есть кровь моя, нового завета, за многих изливаемая во оставление грехов». Перше послання Коринтян, 11 глава, ми читаємо з 23-го вірша. Це сторінка 212-та. Якщо ви маєте Біблію, будь ласка, для скорішого, щоб ви знайшли це місце Святого Письма, відкрийте 1 Коринфянам, 11 глава, 23-й вірш і нижче.
дуже важливе місце Святого Письма, дорогі слухачі. Може, ви ніколи не звершали вечері Господньої. Прочитайте це місце, може, дома, коли будете наодинці. Прочитайте відповідально перед Господом, перед своєю совістю. Боже Слово каже. «Ібо я от самого Господа прийняв то, що і вам передав, що Господь Ісус ту ночь, в которой предан був, взяв хліб, і возблагодарив, преломив, і сказав, прийміть, їдіть сіє з тіло моє за вас ламімоє. Сіє творите моє воспоминання. Также і чашу після вечері, і сказав, сія чаша є новий завет моєї крові, сіє творите, когда только будете пить моє воспоминання. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб сей, пьете чашу сию, смерть Господню возвещайте, доколе он придет. Посему, кто будет есть хлеб сей или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней». Брат Леонид, мы заметим с нашими радиослушателями, что Божье Слово говорит, если недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. «Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба сего и пьет из чаши сей. Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. А то многие из вас немощны и больны, и немало умирает. Ибо если бы мы судили сами себя, то не были судимы. Будучи же судимы, наказываемся от Господа, чтобы не быть осужденными с миром». Дорогие слухачи, четыре Божьих суда. Господь нам дає право судити кожний себе особисто. Дорогі слухачі, а ну наважся себе осудити, чи можете осудити себе? Якщо ти себе не можеш осудити, Господь дає право осудити наші дії церкві Його, там, де ти живеш. Якщо церква не судить гріх, Господь може судити гріх на землі хворобою, як ми читаємо, або ж смертю. І якщо ми не розуміємо і цього, то прийде час, коли буде четвертий суд у Господа. І Господь скаже, відійдіть, я ніколи вас не знав. Тому вечеря Господня, вона буде звершатися і на небі. І Слово Боже каже, сказую же вам, що отнині не буду піть от плода сього виноградного, до того дня, когда будут пить с вами новое вино в царстве Отца моего. Це зібрання, як воно буде проходити, ми не знаємо досконало, ми тільки знаємо, що Господь сказав, когда буду пить с вами новое вино в царстве Отца моего. Дорогі друзі, як ти звершуєш заповідь Господню? Боже Слово каже, ви приступили не к горе пылающей, помнишь, брат Леня, там місце Святого Письма? «І осязями, і огнем, ні к трудному звуку і гласу глаголов, которые, слышавшие, просили, чтобы к ним более не было продолжаемого слова, ибо они не могли стерпеть того, что заповедано было, если и зверь прикоснется к горе, будет побить камнями или поражен стрелою. И столь ужасно было это видение, что и Моисей сказал, я в страхе и в трепете. Но вы проступили к горе Сиону, к граду Бога Живого, к небесному Иерусалиму, к тьмам ангелам, к торжествующему собору и к церкви перенцов, написанных на небесах, и к судьи всех Богу, и к духам праведников, достигших совершенства». И особенно, дорогие слухачи, 24 верш. «И кадатую нового завета Иисусу, и крови крапления, говорящей лучше, нежели Авелева». Бог нам дав право приступити до великої святині. І я коли бачу, дорогі слухачі, що святиня Господня звершається без всякого страху Божого, мені дуже є прикро. Думаю, не знають люди, як вони звершають велику Божу заповідь, яку Господь залишив тут на цій землі. Бо деколи зібрання буває, один спів, чи грають барабани. Ви знаєте, дуже добре, коли людина провіряє себе, своє життя, коли сповідується, якщо є в церкві, брати моляться, підходить страсі Божому, коли ти зневажив ближнього свого або ж сусіда,
перед тим, раніше люди перед Пасхою, чи перед яким важним зібранням, навіть православні йшли, просили прощення, прости мене, сусіде, може корова моя зайшла на твій город, може я перегорав щось, частинку твого поля, може скривдив тебе, може ще що зробив. Вибач, просили прощення, щоб звершати заповідь Господі в страсі Божому. Що сьогодні ми? Дорогі друзі, якщо ти живеш обманом, неправдою, якщо скривджуєш, то перш ніж звершати вечерю Господню, покайся. А дорогі слухачі, брати, які відповідальні за церкву Господню, вечеря Господня повинна звершатися в страсі Божому. І ми повинні призивати людей до того, щоб вони ходили в страсі Божому, і не щоб не було Божого наказання за недостойне, неправильне, негідне участі в Господній вечері. І навіть коли апостол Павло, де ви зачитували це місце, говорив про вечерю Господню, мені подобаються ці слова, я би хотів їх ще раз підкреслити, де він каже, що я від самого Господа прийняв то, що й вам передав. Тобто настільки важливе це служіння, що сам Господь відкрив це апостолу Павлу, який не ходив за Христом, коли Христос був в тілі на землі. Брат Льоня, не тільки за вечерю Господню. У нас сьогодні деколи, я чую, деякі люди говорять, брати, мені Господь сказав, хочеться спитати такого брата, брате, що тобі Господь казав? Чи тобі Господь казав, чи тобі така думка прийшла, чи тобі таке почуття яке? Не тільки, брат Леонід, про вечерю Господню. Хотілося б сказати всім проповідникам, всім братям-служителям, все, що ми робимо в церкві Господній, ми повинні бути дуже обережними, щоб не зробити що по своїй необачливості, щоб знати, що до нашого служення, до те, що ми робимо в церкві Господній, Господь благодить, це подобається Господу, це до вподоби для Нього. Тоді ми будемо бачити благословіння Господнє в церкві, і самі будемо з того радіти, що наше служення благословляє Господь. А ми не робимо те, що нам нравиться, а ми робимо те, що нравиться нашому Господу. Дорогі слухачі, ти подивись Слово Божому, коли Христос молився до свого Небесного Отця, Він сказав, я прославив ім'я Твоє на землі. Господь прославив не своє ім'я, прославив ім'я вічного Бога. А нас, якщо не похвалили, ми зразу скривджуємося, нам тяжко, нас не відзначили, нам не сказали добре, приємне слово. Друзі дорогі, приємне слово скаже мені і вам Господь, коли ми прийдемо до Нього, додому. Тоді Він скаже, о благословенний рабе, війди до мого царства. Ти в малому був вірний, тепер даю тобі велике. Дорогі друзі, хай благословить нас Господь. Я бажав би, щоб вечеря Господня звершалася в страсі Божому. Перше, щоб наша зовнішність була приємна для Господа, щоб наше серце було чисте. Ми деколи дивимося навіть на вновці, серце було свобідне від гріха. Якщо ти чуєш, що ти скривдив, попроси перше прощення, а потім звершай вечерю Господню, і тебе Бог благословить. Ти не будеш чекати Божого суда, а будеш чекати Господнє благословення. Брат Леонід, я ще хотів би замітити одне місце Святого Письма, дуже важливо, що стосовно вечері Господній. Ми читаємо посланні Івана. Тож, дорогі друзі, вибачте, але в мене є російська Біблія, я буду читати на російській мові. Буде Івана, 6 глава. Я прочитаю декілька місць, може трошки даже більше. А ви подумайте, пороздумайте, коли будете наодинці. Це дуже важливо. Це 108 сторінка в Євангелії від Івана, 6 глава, 48 вірша. «Я єсмь хліб житті. Отцы ваши ели манну в пустыне и умерли. Хлеб же, сходящий с небес, таков, что ядущий его не умрет. Я хлеб живой, шедший с небес. Ядущий хлеб сей будет жить вовек. Хлеб же, который я дам, есть плоть моя, которую я отдам за жизнь мира». Тогда иудеи стали спорить между собой, говоря, как он может дать нам есть плоть свою. Иисус же сказал им, истинно, истинно говорю вам, если не будете есть плоти Сына Человеческого и пить крови Его, то не будете иметь в себе жизни. Які важливі слова, дорогі слухачі. Не будете иметь в себе жизни. Ядущий мою плоть і п'ющий мою кров має жизнь вечною, і я воскрешу його в последний день. Його плоть моя істина є пища, і кров моя істина є питьё.
Я душею мою плоть, пьющий мою кровь пребывает во мне, и я в нем. Дивіться, важливі слова. Я воскрешу его в последний день. Не будет иметь в себе жизни тот, который не будет есть плоти Сына Человеческого и пить крови Его. Дальше. Я пребываю в нем, и он пребывает во мне. Как послал меня живой Отец, и я живу Отцом, так и идущий меня жить будет мною. Дорогі слухачі, я хотів би сказати тобі, хай тебе благословить Господь. Коли ти приймаєш вечерю Господню, простеж своє життя, якщо тобі треба попросити прощення твоєї тата і мами. Може тобі 20 років і більше, і тобі якось є соромно, або ж ти чувствуєш, що тобі це буде дуже тяжко. Наберися сили, попроси прощення. Ти відчуєш, як в твоєму серці благословіння легше стало, якийсь камінь впав, і ти будеш звершувати заповідь Господню з чистим серцем, і тебе благословить Господь. Хай Господь всіх нас благословить, дорогі слухачі. Божого Слова, вечеря Господня, це надто важливо, це є заповідь Господа Ісуса Христа. Дехто не участвує в вечері Господній довгі часи. Я де одного брата питаю, брате, там за його життя, в нього життя таке було не святе, і питаю, коли ти участвував в вечері Господній? Він каже, вже півтора року чи два роки. Я кажу, от чого ти не маєш сили, ти не маєш в собі життя. Тому вихід є, це дає Боже Слово, залишити всякий гріх, покаятися в нашому гріхі, зробити сповідь і участвувати в вечері Господній для того, щоб Господь прибував в нас, а ми прибували в ньому. І коли прийде день зустрічі з Господом, Господь дасть нам нове тіло. Написано, воскрешу його в останній день. Я бажаю всім радіослухачам, щоб Бог всіх нас благословив. І нам бути разом з ним. І коли прийдуть і зберуться всі спасенні, заспівати нову пісню вже не на землі, а на небесах. Хай благословить нас цьому Господь. За браком часу ми завершуємо першу частину бесіди з пастором церкви Святої Трійці, що в Сакраменто, Каліфорнія, Віктором Васильовичем Вронським. Вимкніть ваш радіоприймач через неділю на цій же хвилі і в цей же час, і ми продовжимо бесіду з Віктором Васильовичем на важливу християнську тему – тему шлюбу. Якщо у вас є діти, які не одружені, або ж хтось інший, хто вже одружений, запросіть їх прослухати цю радіопередачу, і вона послужить вам на благословіння. В радіопередачі пастор торкається дуже важливих тем благословіння шлюбу і благословіння після шлюбного життя. Якщо у вас є до нас зауваження, коментарі чи побажання, чи ви хотіли б заказати диск з радіопередачею, що почули сьогодні, або ж одну з попередніх, ви можете зателефонувати нам до радіостудії «Сіяч» за номером 253-277-3140 та залиште повідомлення, і ми перешлемо вам диск безкоштовно. Наша адреса: Церква Шлях до Спасіння, 1119 Central Avenue South, Kent, Washington 98032. Наша інтернет-сторінка: www.waytosalvation.org. Рясних вам Божих благословінь. Шаги слышны уже Христовы, звучит уж последний клич. О мой друг, из рабства выйди, Христос мир тебе. И уже невозможно спасение найти. О, друг, ты торопись, может, завтра будет поздно. И уже невозможно спасение найти. Ты торопись, ведь он так тебя возлюбил, что он кровь.
очистит. Твое сердце снега белей. Может, завтра будет поздно, и уже невозможно спасение найти. О, друг, ты торопись. Может, завтра будет поздно, и уже невозможно спасение найти. Ты торопись. Шаги слышны уже Христовы, звучит уж последний клич. О, мой друг, из рабства выйди, Христос мир тебе дарит. Может, завтра будет поздно, и уже невозможно спасение найти. О, друг, ты торопись. Может, завтра будет поздно, и уже невозможно спасение найти. Ты торопись.